Ізмілі відбулася спільна нарада представників міської влади, теплопостачальних підприємств та керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Питання номер один порядку денного – успішна підготовка до сталого проходження опалювального сезону. В умовах військового стану ніхто нікого не кинув. У нас спільна відповідальність, і ми повинні забезпечити наших мешканців сталим проходженням опалювального сезону. Для цього у нас в наявності все є. Я кажу з точки зору місцевої влади, поможемо всім, чим є, по тому, щоб ми успішно всі зайшли і пройшли цей опалювальний сезон. Ніхто нікого не кине. Деякі питання, дзвоніть, будемо допомагати, чим є. Ніхто нікого не залишить в біді, тому що відповідальність спільна. І повинні ми забезпечити, щоб мешканці нашого міста були в нормальних умовах цієї зими, а вона вже буде досить скоро. Заступник міського голови закликав керівників ОСББ активно співпрацювати з теплопостачальними підприємствами міста та підготувати необхідні обрахунки і повідомити їх споживачам. У свою чергу керівники ОСББ вкотре підняли питання плати за опалення місць загального користування. Жоден індивідуальщина, жоден в тарифі по сплаті за на утримання будинку, жоден не відмовився. Там у нас є така стаття «Технічне обслуговування мереж теплопостачання», внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Жоден не відмовився. Тому що всі прекрасно розуміють, будинок один, мережі одні. Якщо, не дай Бог, щось станеться, пострадають всі. Ми приймаємо участь. І знову ж таки, всі задають мені так само питання. Ми не являємося споживачами. Не являємося споживачами. Чому ми повинні сплачувати за місця загального користування із метража своєї житлової площі? Є місце загального, от і для мене це теж незрозуміло. Є місце загального користування. Да? Воно, допустимо, має, хай під'їзд, 100 квадратних метрів. І цих 100 квадратних метрів розподілили між всіма квартирами. Саме цікаве, я беру платіжку того мешканця, який сплачує за централізоване опалення, да? З його квадратних метрів нараховують йому за те тепло, яке він отримує в квартирі, і з його ж знову ж таки квадратних метрів нараховується за місця загального користування, але ж тільки там по якомусь відсотку. Я вважаю, що це неправильно. І це треба десь писати, це треба обґрунтовувати, тому що це неправильно. Частина запитань керівників ОСББ стосувалася і плати за абонентське обслуговування. Є тариф, є абонентське обслуговування. Це не за баганки одного чи іншого підприємства. Так пише тарифоутворення, 869 постанова. Причому в тарифі на теплову енергію відсутні оці витрати, вони йдуть окремі. Оця частина працівників, якоби, вона винесена з тарифів в абонентське обслуговування. І вони отримують, якоби, кошти з усіх внесків. Не з тарифу. І вони не сидять в тарифу. Якщо його скласти, це реальний тариф. Абонентське обслуговування плюс тариф. Так пише законодавчі акти. Ще одне наболіле питання було пов'язане зі зміною постачальника газу. Роз'яснення щодо змін представникам ОСББ надав начальник міського управління житлово-комунального господарства. На сьогоднішній момент, згідно наказу Міністерства енергетики, були переведені фізичні особи на НАК «Нафтогаз України», скажімо так, заднім числом, з 1 травня. Тобто фізично НАК «Нафтогаз» не встиг зробити нарахування, перевести всіх абонентів в строки визначені, скажімо так, як всі привикли. «Черкасигаз» приймає документи на повернення коштів від мешканців двома методами. Це можна його направити листом за адресою вулиця Громова, нова Максима, вулиця Максима Залізняка, 145, місто Черкаси. Другий варіант – документи вони приймають в електронному вигляді, але мало хто з мешканців знає, що таке електронний цифровий підпис, тому, на жаль, там 3% із всіх заяв подається в електронному вигляді. Вже деякі абоненти в місті Сміла вже отримують рахунки від НАК «Нафтогаза». Якщо ви скористуєтесь QR-кодом, ви побачите, що у вас платіж відрізняється в самій квитанції від того, що вам пропонує оплатити банк. Тому що квитанція розрахована на травень місяць, а коли ви скануєте, вам заборгованість підтягує за червень місяць, за два місяці. І тариф 7,96.
Прояснили на нараді і питання щодо приватизації прибудинкових територій, зауваживши, що лише тиждень тому почали працювати державні реєстри. Реєстри вже запустили. Оті напрацювання, які були по центральній частині міста, наскільки я знаю, я чув таке, з понеділка, що було не подано, буде доподано і вже опрацьовуватись відповідними фахівцями, які не належать до нашого міста, а вони працюють з цими реєстрами. Користуючись нагодою, заступник міського голови Сміли проінформував і про допомогу, яку СББ можуть отримати щодо ремонту зовнішнього освітлення та асфальтування прибудинкових територій. Якщо хтось бажає в себе провести якісь роботи з асфальтування, ми готові допомогти в плані робіти техніки, будь ласка, в своїх дворах. Асфальт ваші, роботи наші. Оці нові політиці за асфальт. Скажу, щоб ви розуміли, коли ми починали роботи по асфальтуванню, ямковому ремонту в місті, асфальтна бетонна суміш стоїла, починала з 2400 за тонну. На даний момент часу тонна асфальту стоїть в районі 2,5-3,5-3,700, щоб ви розуміли. Тонна асфальту. Якщо хтось бажає в себе провести ремонт на території, робота наша безкоштовна. Цього дня голови СББ міста підняли питання видалення аварійних дерев, облаштування укриттів на випадок загрози ракетного удару, а також можливість встановлення побудинкових мінікотелень. Проблемним нині, зауважили учасники наради, залишається і виділення коштів на підтримку СББ міста. Як це так, ні копійки не виділено грошей на підтримку СББ? Люди не можуть самі утримувати ці будинки. Ви що не розумієте? На даний момент часу всі програми, і зокрема програму СББ, згідно 590-ї постанови, казначейство не профінансується. Кошти зараз виділятися не будуть, тому що ці кошти виділяться, і отак вони будуть лежати, і ніхто копійки не потратить. На наступний рік, якщо будуть зміни в державі стосовно військового стану, зміни по 590-й постанові, яка, зокрема, регламентує роботу всієї України, а не тільки місті Сміла, і то, що хочеться комусь, ми опять збираємо потреби, доводимо до депутатів міської ради стосовно потреб містян, смілян, ОСББ конкретних стосовно суми і за умови, якщо це проголосовано, кошти виділяються. Галузь житлово-комунального господарства завжди була і залишається найбільш проблемною у місті. Але представники місцевої влади у Смілі докладають максимум зусиль, щоб і в цей надскладний воєнний час робота стратегічних підприємств міста залишалася стабільною. А мешканці міста та внутрішньо переміщені люди безперебійно отримували житлово-комунальні послуги належної якості. Тож після завершення загальної зустрічі профільні заступники міського голови та керівники теплопостачальних підприємств Сміли ще довго спілкувалися з людьми, надаючи роз'яснення з різних індивідуальних питань. Міська влада не проти допомагати співвласникам ОСББ, але наразі так сталося, що фінансування неможливе. Ми нічого не можемо зараз профінансувати, окрім тих статей, які я зазначив. За умови, якщо будуть кошти виділені, будь ласка, на певні моменти, які у нас закладені в програмі, можемо провести фінансування в дольовій участі на капітальні там ремонти, будь-то даху, там, підвалів, мереж, таке інше. Капітальні – це значні видатки, там, де ми можемо приймати участь. Якщо у нас на даний момент ця програма не може фінансуватись, тому що в Україні йде війна, і ця стаття заборонена згідно 590-ї постанови. Ми навіть не можемо профінансувати, тут жодної копійки. На даний момент, враховуючи військові дії, які відбуваються в країні, питання опалювального сезону – це стратегічне питання на рівні всієї країни. Зокрема, кожна громада несе відповідальність по цьому питанню. Хочу зазначити, що і теплопостачальні підприємства, бюджетна сфера, ОСББ, інші установи і організації, які є учасниками цього процесу, повинні дуже серйозно віднестися до цього питання, і ми повинні в цьому опалювальному сезоні забезпечити проходження стале опалювального сезону. Обидва теплопостачальні підприємства настроєні будуть надавати всіляку допомогу, щоб наше місто пройшло цей опалювальний сезон якомога краще. Ми готуємося щоденно. Кожного дня рівень підготовки наших двох теплопостачальних підприємств збільшується. І на момент, коли вже буде початок опалювального періоду, ми будемо готові на 100%. Я закликаю всіх мешканців міста Сміли, голів ОСББ,
представників інших установ організацій, зокрема і бюджетної сфери, в тому числі, серйозно віднестись до цього питання. Найближчим часом ми ще будемо збирати додатково штаби стосовно перевірки по готовності опалювального сезону, зокрема бюджетних установ, в тому числі це і лікарні, заклади освіти, заклади культури. Ну, тобто питання це важливе, воно особисто на контролі Кабінету міністрів, і щоденно, практично щонедільно, щоденно відбуваються телефонні розмови, звітність по підготовці до опалювального сезону всієї України, всіх громад нашої держави.